На Дніпропетровщині 18 патронатних родин, із них 14 утворилися у 2021 році. Такі сім'ї є справжньою допомогою. Про це повідомили у Дніпропетровській облдержадміністрації. Патронат – одна з форм допомоги дітям, які опинилися у складних життєвих умовах. Таким чином є можливість виховуватися в атмосфері родинного тепла і затишку, отримати певні знання та вміння і не потрапити до інтернату чи притулку. 14 нових сімей з'явилися у регіоні, а саме у Дніпрі, Покрові, Синельниковому, а ще у Царичанській, Солонянській, Грушівській, Магдалинівській, Личківській, Троїцькій, Васильківській, Божедарівській, Гречаноподівській громадах. У тимчасових сім'ях під патронатом виховуються 27 дітей. За кожним з них доглядають нові вихователі. На декілька місяців вони і за батьків, і за педагогів, і за друзів. За правилами, дитина може перебувати під патронатом до 3 місяців. Після її повертають до рідної сім'ї або підшукують нову. Стати патронатним вихователем може будь-який мешканець області, який досяг повноліття. Єдина умова – разом із ним має проживати повнолітня людина, яка готова допомагати з дитиною. Щоб оформити патронат, потрібно звернутися до служби у справах дітей за місцем проживання та пройти навчання. Так, вихователь отримує оплату праці від держави та кошти на виховання дитини.